Coney Island. 50-ті роки минулого століття. Пляж, набережна. Я працюю тут, на 7-му пункті. З'являється Кароліна. Вибачте, як знайти Джинні? Я Джинні. Я дочка Хампті. А ви дружина? Він дуже здивується. Я приречена. Вони мене вб'ють. Так буває, коли береш шлюб із гангстером. Мені треба випити. Ні, Хампті, тобі досить. Чорт, забирай! Міс, тут зараз не можна знаходитись. Зараз почнеться гроза. Коли виходиш заміж за того, хто розбагатів, заливаючи іншим ноги цементом, ти вже не миєш посуд. Скажи, твоя дружина вже не ловить рибу? Вона вдавала, що любить це, щоб тримати мене на гачку. Я був рибою. Ти ж знаєш, що на неї полюють. Нехай вона краще їде. Я знаю, що всі тіла спалені. Він цілував тебе? Чому ти така сердита? Я її знайду. У мене голова паморочиться. Все летить шкеребеть. Ти поводишся, як божевільна. Коли йдеться про кохання, ми часто втрачаємо розум від почуттів. Я знаю, що це ти зробила. Як на мене, ти поводишся трохи пафосно.